В передчутті океану. Я не боюся. У хвищі зла серед юги земної. Я не боюсь не бути, як усі. Нехай зі сміху луснуть лжегерої. Повчає хор пекельних голосів. Я не боюся бути несучасним. Минати потолочений квітник. Сліпуча марнота марнот погасне, коли Господній сяятиме лик. Янгол. Одного тихого зимового вечора, коли ішов сніг, Янгол білий нечутно злетів у маленьке містечко. Щоб сталося диво, щоб сталося звичайнісіньке чудо. І до старої бабусі приїдуть онуки, а хлопчику подарують балакучого зеленого папугу. І нарешті вийде заміж дівчина, що самотньо дивиться у вікно. Орда. Із гнилих боліт і пустель повстали вони. Крізь димні хмари продиралися мечі туди, де в садах розлите світло, де пахощі цвітіння медв'яного. Пелюстки сипались, тремтіли віти на вітрах од чаю. Орда шукала пахощів і світла, і не знаходила. Повзли важкі дими. Ріка. Як велично несе глибокі води ріка. Її хвилі прозорої сили сповнені. А колись була вона тільки струмочком. Там, біля витоків, плюскотіла, граючись на камінні. І нестримно текла у незвідану далечінь, жадаючи незбагненного. Бурхливо мчала потоком, іноді чиста, мов кришталь, іноді каламутна, часом виходила з берегів повноводу, поля заливаючи. А бувало й міліла, та все ж текла й не пересихала. Текла вдалечінь, і ось несе води потужна ріка, тиха і спокійна, у світлому передчутті океану. Долина. Я стояв на вершині гори, де не меркнуче світло, і дивився удалич, де гори святі височили. І сказав я, зійду зі своєї вершини й оселюсь на горі, що потужніша й вища за інші. Білих янголів сум огорнув мою душу в прощанні. Я пішов у долини, все далі, все нижче, все глибше. Сутеніло, мінливо у хащах блукали вогні зеленаві, хижі шерхи й тіні хитки віщували недобре. У страху мчав на осліп, я ховався в печерах і ямах. Часом відблиски полудня спомин будили неясний. Голод нетрями гнав мене, і шукав я коріння солодке, і ловив гороб'ят, і надовго забув про високе. Чаша. Блукав у пустелі я, одіж моя зносилася, і чашу уздрів я повну вогнем. Озвалася чаша до мене і сказала, якщо хочеш, моє полум'я випий. Ти будеш подібним до янголів білих і станеш крилатим. І сказав я, хочу, та не змогли вуста мої пити пломінь. І промовила чаша до мене, ось жадаєш ти, а не п'єш. Та прийде час, і не захочеш, а питимеш. Місто. Ти пишеш мені, щоб я приїхав у місто,
де гамірно, де метушлива юрба, а вечорами вогні миготять. Але навіщо? Адже тут у мене є дім, три оливкових дерева і берег моря. Мандри. Уже давно манила мене далечінь, і ось одного сонячного дня я з дому вийшов і помандрував за далекий обрій. Поля і луки зустрічали мене пахощами трав і квітів, а ліси пташивим співом і тихим шелестом. Зелень пагорбів і прохолода річок втішали, та настала пора повертатися додому. Але згубив я дорогу і ніяк не міг віднайти її. Під сонцем і дощем у пошуках пройшов я через гори й долини, часом зводив собі оселю, чи то в садах, чи на березі моря, але ніде щасливим не був, і щоразу лишав без жалю і вбогі хати, і розкішні палаци, і йшов. Йшов на пошуки дороги додому. Зруйнований храм. У місті зруйнували храм. Та ще кілька років потому дехто стверджував, що в дуже тиху погоду зрідка бачив його на пустирищі і навіть слухав молитовні співи. Але ті розмови чулися дедалі рідше. Певний час, коли геть усе замовкало, ще можна було почути великодні дзвони, та поволеньки затихли й вони. Кам'яна злива. Вже навіть і в полудень сонця не видно. Геть захмарило небо, все принишкло, чекає дощу. Та саме лиш каміння в ряди годи пролітає. Незабаром і кам'яна злива почнеться. Та й на що сподіватися, блукаючи манівцями? Грань діаманта. Полиском однієї грані захопилась душа надміру і втратила діамант. У падінні занурилась у глибину, до дна. Як тяжко тепер повернути цілісне, як тяжко зі скалок зібрати келих. Сяйвом однієї грані захопилась душа надміру і втратила Бога. Якщо ти ріка. Якщо ти ріка, об'єднай свої береги тишею. Не накидайся на скелі бурхливо, бо змілієш. Все одно своїм річищем потечеш, все одно з призначеною долею зустрінешся. Хто зна, може незабаром русло твоє поверне, куди жадаєш, або краєвидом новим заспокоїться серце нежданно. Якщо ти не наче дерево. Якщо ти не наче дерево, що глибоко вкорінилося в небі, якщо сила твоя звідти, що можуть тобі заподіяти злі вітри? Налетять, як ті розбишаки, зненацька накинуться, зашумлять у вітах, розхитуючи стовбур, завиють і повіються собі далі, а ти насолоджуватимешся тишею. Але горе тобі, якщо коріння твоє неглибоке, немов перекоти поле тебе носитиме по світах у полоні стихій. Якщо ти ніби вітер. Якщо ти легкий і забудькуватий, ніби вітер, якщо ковзаєш поверхнею світу, і погода твоя примхлива, повернувшись, не сподівайся свій дім застати прихильним до тебе. Але якщо ти ураган, стрімкий ураган, що змітає все на своєму шляху, не сподівайся застати свій дім
незруйнованим. Якщо ти непевна дорога. Якщо ти непевна дорога у мальовничому краю, якщо поверхня твоя гладенька, а ти ведеш не туди, настане день, і жодного перехожого не побачиш. І на тобі лише бур'яни буятимуть, лише пустоцвіти обіцятимуть плоди солодкі, бо ти – дорога непевна. Творення світу. А вночі вона стала тяжкою, ніби пуп'янок розквітає вона після ночі тієї. То світло народжується в темряві, і голос у тиші, то знову творить Господь світ. Танець Майї. Танцює Майя, зваба на вустах, то сміх навіє, то жагу, то жах. Її святої наготи, хоч плач, жадає спраглий істини шукач. А таїні серпанки до лиця, лови, зривай, не буде їм кінця. Люди і зорі. Струмок і жаба. Якось жаба у струмка запитала: «І куди ти все біжиш, поспішаєш? Спинився б хоч на хвилину, перепочив би». «Навіщо гаяти час?» – відповідає струмок. «Адже там, далеко попереду, шумить великий океан». «А ти його бачив?» «Ні, але сокіл розповідав мені про нього». «Невже ти не здогадався, що твій знайомий просто любить проточну студенну воду, чи не так?» «Справді, ти, жабо, любиш тепле болото, а він – холодний струмок. А я течу без упину, бо жадає серце моє океану, якого очі мої ніколи не бачили». Гора і сонце. Ти не більше за дрібну монету, а сяєш нахабно, ніби дорогоцінність яка. Звернулась гора до вранішнього сонця. Та тільки я насправді велична. Сьогодні на 2 години я продовжила ніч, а взимку аж на півдня застою твоє світло. Коли я гніваюсь, мої потоки змітають усе, тоді нажахані звірі й люди тремтять. А ти що? Промовчало вранішнє сонце. Тільки вище піднялося, і мандрівного вершника, і придорожню стеблину зігріло. Рея та Кронос. Кроносу було провіщено, що його скине з престолу власний син, тому він пожирав своїх дітей. Давньогрецький міф. Знову ти прийшов у ненаситності свого пожадання. Невже байдужа тобі материнська туга за дітьми, яких ти поглинув? У своєму страху ти не дав їм досягти й повноліття, серце моє скривавив. Чи ти не любив їх? Чи не раював у їхніх світах? У полум'ї іскрою танцював ти в священному безумстві, а в садах весняних птахом виспівував? Згадай но хвилю високу, в якій ти грався дельфіном. Де полум'я? Де сади і море? Нема їх. Невже забув ти, як царював у країні Махешвар? Чи забув своїх друзів і кохану Радхарані? Скажи мені, навіщо все це було? Хіба тільки для того, аби зникнути в порожнечі твоєї утроби? Яка жорстока гра, яке безглузде кипіння світів, а ти... Можновладний і дужий Бог, та ганебні пристрасті мають тебе за іграшку, і невблаганно таємничий закон у тебе над головою, ніби меч двосічний.
Віл та лисиця. Скупившись на ярмарку, повертався додому Віл. Важко йому. Та ще й мухи надокучають. Віл то головою кивне, то хвостом змахне. А вони все насідають кляті. Аж ось наздогнала його лисиця. Доброго здоров'я, приятелю. Доброго здоров'я. Побазарювали? Еге. А як же? Потрудились, то й маєте. З діда-прадіда рід волячий славиться. Чи поле виорати, чи з'їздити посіль у Крим, скрізь волів треба. Ой, та вас, приятелю, мухи заїдають. Еге. Бідолашний, та я вас порятувала б, та руки зайняті. Ось візьміть собі на плечі цей мішечок, та клуночок, та ще ось цю торбинку, вона зовсім легенька. От і добре. Лисиця склала свої пакунки на вола, а сама взяла в руки лозину та й почала нею хльоскати, мух відганяти. Отак вони йдуть та йдуть. Віл тягне мішки, аж очі йому вилазять, а лисиця лозиною хльоскає та все вола хвалить. І господар він хороший, і в дворі прибрано. Віл перечепився, упав та й здох. А лисиця взяла свої торби та й каже: «Ви, приятелю, трохи спочиньте. А мені вже недалечко лишилося, через місток, через гайок, та я вже й вдома». Багатир і ворони. Навіщо галас, навіщо ваша метушня, ворони? Я дужий і багатий, мов крез. Тільки-но ти ляжеш в цю землю, заснеш, як ми розтягнемо всі поля твої і доми, і все надбання твоє рознесемо до нитки. Люди і зорі. Метушаться люди, сперечаються, чиє ім'я тій чи тій зірці дати. А зорі світять і нічого не знають про метушню людей. Змій і сокіл. Ти все літаєш, соколе, крила трудиш, а я лежу собі на скелі, під сонечком гріюся, і жоден птах не похвалиться, що бачив те, чого я не споглядав. Хоч і мудрий ти, змію, та мудрістю невисокою, бо як розгорну я крила свої у височінь полину, аж серце моє застогне, аж повітря забракне і засудомить крило, тоді очі в очі я розмовляю з Богом. Сцилла і Харибда. Сцилла і Харибда – імена руйнівних морських богинь, якими було названо дві скелі серед моря. Між ними Ясону потрібно було провести свій корабель. Міфи давньої Греції. Скільки штормів пережито, скільки перешкод подолано, аж ген попереду два камені, дві скелі великі, не обійти їх, не оминути. Кличе Ясон мудрого Тіресія, скажи мені, як скелі ті обійти, як руно золоте здобути? Йому відповідає мудрий Тіресій, чи бачиш ти двох чоловіків, Ясоне? Кожен із них сидить на своєму камені й пильнує. Один перед собою бачить лише каміння, яке може помацати руками, а інший споглядає міражі та видіння і долонями ловить вітер. А ти, Ясоне, спрямуй свого човна поміж тими скелями, ані направо, ані наліво не ухиляйся, і камені оминеш, і руно золоте здобудеш. Мудрість води. У риби з глибин запитай про велику мудрість води. То ніби глек вона, то як чаша, ніколи не опирається, завжди покірна. Але ніхто не встоїть проти животворчої сили, проти могутнього устремління потоків. Лао-цзи і Кун-цзи. Мінливі звичаї людські,
корисне сьогодні, зашкодить завтра. Навчись у неба й землі, у дерев і гірських потоків, у полярної зірки навчись, і твоя мудрість, учителю Кун, як орел у синяві ширятиме. Так, учителю Лао, орлам літати поза хмарами, а левам ходити по землі. Скорбота й радість. Звідки приходить радість, а звідки скорбота? Відблиски глибокої радості, що не знає скорботи, це твоя радість. А відблиски глибокої скорботи, що не знає радості, це твоя скорбота. Навіщо ж вони спіткали мене? Це твоє перехрестя доріг, твій хрест. Соловей та півень. Коли я заспіваю, чути мене, соловейку, і в сусідньому селі, і за річкою в царських палатах. А коли я заспіваю, то й царі з-за моря приїздять послухати. Мудрість і глупота. Помирає мудрий, і мудрість його залишається людям. Помирає і дурень, та разом із ним і глупота його. Вибір. Він так зненавидів чорного демона, що кинувся в обійми до червоного. Троє подорожніх. Якось брахман, червака й селянин подорожували до Бенаресу. От селянин і каже: «Нас троє, і дорога далека. Та Бог подав чомусь тільки один буханець. Якщо розділимо його між собою, то, напевне, охлянемо в дорозі й до святих місць не дійдемо». Засміявся на те брахман: «Що ти збираєшся ділити? Видиво, міраж? За рік, за місяць, та навіть за тиждень ти не згадаєш про свою хлібину, чи навіть була вона. Та й неможливо досягти вічного, спираючись на тимчасове». Озвався й червака: «Святі місця, кажеш? А хто їх бачив? Усі помремо, всіх однаково їстимуть черви. Ось я візьму належний мені шматок та й піду своєю дорогою». Брахман і червака засперечалися. А селянин міркував собі: «Напевне, брахманові хліб не потрібен, він сподівається на власні сили. А червака до святих місць не йде, то чи не все одно, коли його почнуть їсти черви? За рік, за два, за 10? Дякую тобі, Господи, що ти підкріпив мої сили, аби я дійшов». Вогонь. Зі смолоскипом у руці якесь ледащо репетує на вигоні: «Людоньки, людоньки, подивіться! Ось вогонь, це дуже небезпечно. Він підступний, немов та грішна любов. Та він просто жахливий. Він може спалити пів села, ба, навіть половину світу». Слухали його люди, слухали, а далі вхопили, що трапилося під руку, та й кинулися гасити пожежу. А ледащо репетує: «Куди ж ви, людоньки? Я ж хотів розказати вам, які страшні бувають у пеклі чорти». Аттіла. В долині синьої ріки жив чоловік, який мріяв побачити Аттілу. Якось невідомий вершник показав йому на гору: «Поглянь, то і є Аттіла. Він застує і зорі, й місяць, і сонце. Піду вклонюся йому», – вирішив чоловік. Чи довго він ішов, чи ні, не знаю. Та як добрався, то під горою вгледів миршавого дідка з недобрим поглядом. Велетень.
На узбіччі дрімає велетень. Великі й малі народи проходять повз нього. Хто махне рукою, хто зневажливо скривить вуста, хто й палицею штурхоне. Та як устане богатир, то прокладе зовсім нові шляхи стежини. Помста пустелі. Поглянь, насувається піщана буря. Як рятуватися тут серед пустелі? Ти звідси родом. Згадай, скажи, що робити, де сховатися? Та я вже нічого не знаю. А твої батьки й діди що розказували? Я вже й не пам'ятаю, чи вони були в мене. Стривайно, зараз не до жартів. Батьки й діди були в кожного. Мабуть, були, то й що? Чи ти забув, як на роздоріжжі зустрів мене та й запропонував товаришувати? І сказав мені, ми разом це сила, і нас ніякий ворог не здолає. І я поділюся з тобою і хлібом, і м'ясом, і з котлів. Тільки дай спершу вийняти з тебе душу, щоб ти говорив мої слова, думав мої думки і в усьому був подібним до мене. І ось ти, лісова людина, придатний для лісу, а я вже не придатний ні для лісу, ні для пустелі. Насувається піщана буря, це помста нам обом. Святогор. Куди ти? Куди ти йдеш, Святогоре? Як він був молодим, як прошкував лісами й перелісками, тріщали берези, й дуби до землі пригиналися, і мерщій утікала всяка звірина лісова, бо не віддали Святогорові стріли й палиця його, ні промаху, ні пощади. Якось мандрував Святогор борами й дібровами, долинами й горами походжав, та й побачив, як багато селищ і міст. Побачив і сказав, і навіщо їх стільки? Замість них я змурую місто своє, одне єдине та велике. Сказано, зроблено. Незабаром з уламків постали башти високі та будинки просторі. Стоїть Святогор милується, аж у землю вгруз поголінки. Якось ходив богатир світами, та й побачив, що всюди правда з кривдою ворогують. Побачив і сказав, і навіщо ці чвари? Краще я змішаю кривду з правдою, і землю з небом змішаю, та й побудую для них святилище. Сказано, зроблено. Де права сторона, де ліва, не зрозуміти. Стоїть Святогор чудується, та вгруз він уже по коліна. Якось походжав Святогор по місту своєму великому, та й побачив, що день на ніч, а ніч на день обертаються. Побачив і сказав, краще б не було ні дня, ні ночі, ні вечора, краще зітру між ними різницю. Але не сталося, як гадалося. Вгруз по плечі Святогор ні ногою, ні рукою поворухнути не може. Кричить, та ніхто не йме віри, кличе, та ніхто не йде рятувати. Не знесла сира земля Святогора, не зніс і Святогор богатир своєї сили великої. Куди ж ти йдеш, Святогоре? Біля залізної брами. Якось ішли дорогою троє – німець, єврей та слов'янин. Часом німець бив слов'янина, слов'янин товк німця, і вони обоє лупцювали єврея. Та одного дня троє подорожніх спинилися перед залізною брамою. І сказали їм сторожі брами, «Відгадаєте три загадки – увійдете, а не відгадаєте – помрете на місці». Що робити? Зворотньої дороги немає. Мандрівців невблаганно наздоганяє ніч. І сталося. Першу загадку відгадав німець, другу єврей, а третю слав'янин. Тоді всі вони пораділи, що не повбивали одне одного дорогою. Дванадцять джерел і 70 пальм. Якось 12 джерел, 12 колін Ізраїлевих сказали 70 пальмам народам. Якби не води наші,
засохли б ви й не цвіли б. Та зашелестіли широколисто пальми. Хіба не даремними були б і води ваші, якби не наше цвітіння? Братні обійми. Обійняв брат брата, міцно обійняв. Пручався чоловік, пручався, ледве виборсався, та й каже: «А тебе за ворога мати безпечніше». Таємне слово. Загадав учитель скласти таємне слово, що відчиняє будь-які двері, і, прошепотівши на вухо кожному учневі по літері, пішов собі. Тільки-но за ним зачинилися двері, як у кімнаті здійнявся страшенний галас. «Що тобі сказав учитель? А яка літера в тебе? Літера П? Пхе, яка бредота! Ось у мене шляхетне й енергійне Р. Викинь із голови своє огидне П. Краще будемо разом говорити літеру Р, бо вона прекрасна». Зуб. Виріс молодий зуб, запишався, усіх своїх братів переміг і сам зацарював у роті. Немудра мураха. З висоти своєї самооцінки не надто мудра мураха роззиралася довкола. А що воно там унизу таке лазить, дрібне та маленьке? Кажуть, оця мізерія зветься слонами. Кличуть. Звуть у Русь, а двері відчиняють в Орду. Мова. Жодною іншою мовою Бог не розкаже людству того, що розповість українською. Слово рідне і слово чуже. Вийди, промов рідне слово, і до тебе озвуться і річка, і луки, і верба над водою, і жайвір задзвенить у синій безодні, і відчуєш раптом, що ти любиш зелену гору, а зелена гора любить тебе. А як вийдеш та слово чуже промовиш, довкола німота запанує, і не почуєш ані сопілкового вітру, ані співучого шепоту калини, все замовкне відчужено. І зведе чужинське слово стіни високі так, що не побачиш ні зорі вечорової, ані вранішньої. І річку змарнує, і поле занапастить, а зелену гору й вітер виставить на продаж. Едем. Ласкавий Бог привів до мене звірів, а я, тримаючи за руку Єву, давав їм імена. Це лев, казав я, адже в нього велике шляхетне серце. А це слон, бо мудру силу має, і ясновидець орел, і граційна лань. А це заєць, бо він сторожкий. А це віслюк, бо наполегливий і витривалий. І прямодушний вовк, і лис витівник, і хазяйновита мишка. Достатку й тепла вистачало на всіх, і кожен гуляв де хотів, не відаючи страху. Едемський сад разом і цвів, і плодоносив, а трава була густа й соковита, а вода солодка-пресолодка, а сонце лагідне-прилагідне. Поміж Євою і мною були тільки тепло і ясна прозорість. Ми були ніби невинні діти. Але змій Гаспид був найближчим до землі, тому й пізнав щось незрозуміле для нас. І Єва була ближчою до землі, аніж я. Одного разу вона реготала зі змієм. Я, побачивши жінку-змію, здивувався. Зі словами: «Ти цього ніколи не куштував», Єва подала мені плід, заборонений Богом. Це було як вибух.
Я раніше жодного разу не відчував насолоди подібної сили. Вона поглинула мене без останку. Та отямившись, я уздрів біля себе розпалену, мов піч, Єву, а світ виявився розколеним на протилежності, ба більше, розбитим на уламки. І кожен уламок забажав собі мати власного Бога. Вже не було м'якого тепла, та були холод і спека. Вже не було й розлитої рівномірно світлої радості, та серед океану скорбот були острівці пекучої насолоди. Достаток змінили голод і пересичення. Ненатлий жагучий гаспет оселився в моєму єстві. Він засинав на короткий час, отримавши жертву, та прокинувшись, вимагав ще більшої. І я задовольняв його краденим. І лише в когось іншого віднявши, я міг узяти для себе. Єство моє через нечистоту свою стало мені огидним. Лев розгнівався на мене, і суворо дивився вовк. Щеміли подряпини від колючого терну. А херувим, що завше був неначе приємно прохолодна хмара, вогненного меча тримав у руці своїй. Коли народились Авель і Каїн, то перебували вони як в Едемі, поволі занурюючись у світ, аж доки брата свого не зненавидів Каїн, аж доки не вбив його. Так і левенята лагідні, доки ще малі, та виростуть і жахатимуть і звірину, й людей. У сумнівах, у зневірі блукав я, в напрузі протилежностей борсався. І коли я спинявся, дрімав собі мій гаспет, а коли йшов уперед, він жалив мене у п'яту. І діти мої вдосконалювались чи то в добрі, чи то в злі. Сказано, що царство розділене в собі не встоїть. То чи завжди стоятиме світ, у якому ворожнеча холоду й тепла, темряви й світла, звуку й тиші? Чи на спокій не зміниться плинність? І навіть єство людини – це лише хитка рівновага протилежностей. І якість моєї плинності, мого життя, чи не визначить якість і мого спокою, моєї незмінної вічності? Боже мій Боже, чому ти дозволив мені вчинити зло? Невже лиш для того, щоб із небуття до буття покликати? Невже лиш для того, щоб одухотворити матерію? Невже лиш для того, щоб навчити мудрості? Невже лиш для того, щоб одного разу прийти і, взявши мене за руку, привести в новий Едем? Немудрі діти і сонце. Галасливі діти бігали по дорозі й вергали в сонце каміння і пригорщі пилюки. Що ви робите, нерозумні? Ви ж мені запорошили очі. А вони все бігали і кричали. І навіщо нам отой Бог? Він або не всеблагий, або не всемогутній. Погляньте, як доброчесні мучаться, а лиходії насолоджуються життям. Як невинні немовлята страждають. Годі вам, недобрі діти, каміння в сонце шпурляти. Якщо ви не можете витерпіти Божу неочевидність, то як його очевидність перенесете? Адже Бог, що став очевидним, це суд нашому світові. Тягар. Тягар заяложених істин муляв у спину. Скинув його орел і злетів аж до сонця. Скинув його й віслюк і, заблукавши, натрапив на вовчу зграю. Господь із гори та гаспид із болота. Як муха в павутині, я в напрузі протилежностей борсався. Аж раптом голос почув із гори. «Підіймись до мене, і я твої недуги зцілю». Та пролунав голос із болота. «Зійди до мене, і я втамую твої болі». Зустріч царя. Один цар лишив на управителів землі й відійшов. Та незабаром вирішив подивитися, хто і як господарює.
Ось під'їжджає він до однієї великої столиці, а назустріч йому з піснями і славослів'ями, з царськими зображеннями і фіміамом виходять по святковому вбрані вельможі, вуста, вуха й руки правителя тієї землі. Доземно вклонилися вони царю та й кажуть: «Ти, чоловік славний межи князями і шанований межи народами, прийди, послужи нашому повелителю, щоб усі народи і князі, побачивши те, скорились його державі». Каганець. Запишався якось каганець: «Слухайте, нікчемні полумиски й закіптюжені горщики, слухайте, простакуваті відра з водою, я в домі світильник, були б ви сліпими без мого світла». На що мудрий глек із молоком зауважив: «Навіть і кошик для сміття по-своєму корисний, а ти просто світи і не пишайся, хай тебе хвалять відра з водою та ковші». Свиня і Євангеліє. Одного разу свиня читала Євангеліє і, сказавши: «Яка премудра книга», пішла валятися у багні. Мед. Солодкий і запашний мед смиренної мудрості, скуштувавши якого, навчиться людина прощати гріхи людські, сказав мандрівець, повернувшись із далекої дороги. Так, солодкий той мед і пречудовий, погодилися з ним і малі, й старі. Та був один юнак, який не повірив і сказав: «А я піду і скуштую, чи справді такий солодкий той мед, як про нього кажуть». І повернувшись із далекої дороги, сказав юнак: «Який смачний і духмяний той мед». «Так, духмяний і пречудовий», погодилися з ним і малі, й старі. «Та хоч би хто з вас пішов і скуштував його», вигукнув юнак. Цитадель. Ми збудували цитадель. Вони ж із уламків і будівельного сміття, що лишилося, спішно змурували іншу фортецю. І, взявши її штурмом, спустошили і заявили: «Нарешті вашу облуду зруйновано». У місті Глухові. У місті Глухові царем обрали Івана Глухого, а в місті Глупові – Івана Глупого. Сонце. Сонце веселкове, сонце вишневе, як вино веселить воно серце людини, сказав Іванко. «Та де там? Сонце тяжке і жорстоке», – промовив Гордій. «Та ж воно світитиме тобі в душу цілу вічність». Світло Валінору. За мотивами творів Толкієна. «Ось уже третю добу ми без відпочинку пливемо гірськими річками, блукаємо печерами, продираємося крізь хащі, а Мордор наздоганяє нас. Усе ближче і ближче його важкі невблаганні кроки. І тільки тонесенька смужечка західного світла ще вказує нам дорогу. Нарешті берег океану й корабель. Зеленаві лагідні хвилі нас підхопили на свої долоні й понесли. А Мордор у безсилій люті дмухнув услід жорстокими вітрами та тільки прискорив нашу подорож. Все більше світлішав океан, все ласкавішими ставали вітри, і одного сонячного ранку ми таки зійшли на омріяну землю Валінору. Там уже чекав на нас рожевий усміхнений дракон. Ми запитали його: «Як тебе звуть?» І почули у відповідь: «Мордор».
Колюче слово. Почуєш лиш одне колюче слово, ба, тільки пів слова, і несуть вітри тебе, мов осінній листок у багаття. Бенкет. Та за що ж це ми доїдаємо коня? Поганий був кінь, ой поганий. Землю топтав, траву випасав, хвостом на геть замахав. Не давав і спати, як поночі, і ржав. Поганий був кінь, ба, навіть і м'ясо в нього якесь тверде та недобре. Сказано, стара конина. Та за що ж оце ми з вами тільки-но з'їли коня? Часом не за те, що на раді учора він лева ослом обізвав. Цей дурний, мовчи. Троянський кінь. Пасся я собі на шовкових травах, воду пив джерельну та й горя не знав. Упіймали мене троянці, біля воріт припнули, кажуть: коли станеш зовсім троянським, уведемо тебе в наше місто, у царських стайнях оселимо. Щодня їхні мудреці навчають мене. Вже недовго я тут стоятиму, бо все більше і ржу, та й думаю по-троянськи. Ватажки. Двоє ватажків, але стадо одне. Перший дивиться далеко, бачить, куди йде, зате добру дорогу вибрати не може. А другий під ноги дивиться, за ним іти зручніше. Та ніхто не відає, куди ж ота стежка виведе. От вони стали один проти одного і давай рогами штурхатись. А стадо все чекає, чия ж то візьме. Політ каменя. Лечу, ніби камінь кинутий із пращі. Над головою то сонце, то зорі з місяцем, а в долині принишкле село чекає дощу. Падаю в кришталеву безодню плеса, а там, за блискучою поверхнею, ані сонця з місяцем, ані села. Там немає нічого, але ні, таки щось є. Відьмаки. Відьмаки розхитують стовпи світобудови. Уже на склепінні й тріщини видно. Сліпець. Відкривайте обережно йому очі незрячі, аби не осліпнути їм від світла назавжди. Погляд володаря. Погляд володаря зв'язує слуг, але тільки-но монарх на короткий час відвернеться, як усі вони почнуть робити кожен своє, хтось добре, а хтось і зле. І зненацька обернувшись, господар застане всякого при своєму ділі. Лоза виноградна. Відпала гілка моя, відпала, скаржилась виноградна лоза. Вона ж пропаде, засохне, жалілась. Боляче, тож садівник пагона зрізав, аби в іншій землі посадити його. Згадаймо, як і тебе взяли колись від старої лози виноградної і посадили тут. Гарба. Прийшов до самітника мирянин та й жаліється на неврожай, на сварливу жінку, на вовків козорізів. А самітник йому й каже: ти, мов обід у колесі гарби, обертаєшся швидко і місиш багнюку. А краще бути, як вісь, і віднайти спокій. Все одно заїдеш куди слід. Та не відали вони обоє, що все швидше і швидше
З усім добром котилася та гарба у провалля. Втіха. І що ти, соколе, знаходиш у тій вишині, окрім порожнечі? Ось я повзаю долі, то жабу впіймаю, то плід перестиглий знайду. А яку ти втіху маєш із того, змію? Та ніде правди, діти, як вислизне здобич, то серце моє обпікає отрута, а як досягну жаданого, то вислизає моя насолода, лишаючи порожню оболонку. А я свіжого вітру п'ю, не нап'юся. Вишивальниця. Перед відчиненим вікном сиділи на гілці голуб і ворон. Чи бачиш ти, ворона, жінку, що вишиває? Яка вона прекрасна! Це оптичний обман, голубе, і не більше. Шкіра, волосся, нігті, драглисті очі. Невже це прекрасно? А м'язи, а нутрощі? Бррр! Яка ж досконала та рука, що створила цю красу з такого матеріалу? Невже ти, голубе, не розумієш? Промайне тільки 30 весен, і поблякне зів'яне вся її зваба. А далі що? Як бульбашка, щезне і сама жінка. Була і нема. Це привид, мана, болісна недоречність. Вороне, поглянь, як вона вишиває. В її витворі приховано щось набагато більше, аніж просто різнобарв'я ниток. Недовго ж переживе майстриню це її шитво, усміхнувся ворон. Жінка заспівала. Натхненна, зігріта сердечним теплом, злетіла мелодія у небо до творця. Ось і пісня затихла, не без жалю промовив чорний птах. Чому ж ти, вороне, засмутився? Невже шкода омани, що зваблює у хащі страждань? Чи й тобі, мимоволі, відкрилося те, до чого ми покликані з небуття? Те, до чого ми покликані іти крізь життєві нетрі. Гончарний круг. Пальці розминають сіру глину, кладуть на гончарний круг. В нестримному обертанні під умілими долонями все чіткіше проступають обриси майбутньої довершеності. Лунає то плач, то сміх, то вигуки здивування чи гніву. Дедалі ясніше проявляються людські силуети і неповторні обличчя. Нарешті роботу завершено. Та чому ж одні фігури стали білими, інші чорними, а деякі з них залишилися сірими? Така вже їхня воля. Пустеля. Від жорстокого реалізму ховаємось в оази. Сп'янілі солодкою прохолодою забуваємо і про палюче сонце, і про морози тріскучі. Та пустеля приходить раптом, неначе грім із ясного неба. Муха в павутинні. Випустіть мене, випустіть, он, павук повзе. Визволіть мене звідси, може я ще стану бджолою. Сідхартха. Не покидай отчого саду, Сідхартхо, не покидай. І ти не зустрінеш ні жебрака з його убогістю, ні хворого з його болями, ні старого з його немочами, ані мерця з його смертю. Куди ти, шляхетний Сідхартхо? Куди ж ти? Пішов. Отак і я залишив колись отчий дім. Місто сонця. Небо синє, портики зі стрункими колоннами, широко розплющені глибокі свічада вікон,
Нагріті сонцем кам'яні стіни, лагідні, білі, високі. Під ногами смарагди і рубіни, ні болю, ні страху, ні голоду. Блукаю вулицями, де ж городяни? Порожня. Агов, люди, чому галасуєш? Кого звеш? Озираюся, ні душі. Куди ж ви поділися, жителі прекрасного міста? Їх немає. Вони, йдучи сюди, загинули по дорозі. Хто ти? Вийди, я хочу тебе побачити. Не можу. Я – дух Томазо Кампанелле. Яків і сонце. Куди ти яцьку прошкуєш? Іду спиняти сонце. Чого на тебе, дурний? Кілька століть по тому. Куди це ти яцю поспішаєш? Та йду сонце спиняти, доки воно ще не зійшло. Подивимось, подивимось, що в нього вийде. Ще через декілька сотень років. Куди це ви, Якове? Та піду спинювати сонце і таки не дам йому зійти. Погляньте, яка велика сила у цього малого чоловіка. Ходімо й ми з ним сонце спиняти. Проминули віки. Чому це ти, Якове, не йдеш сонце спиняти? Чекаю, доки воно зійде. А ми таки підемо. Каїн. Каїн – перший на землі більшовик. Він зневажив Бога, убив брата і модернізував суспільство. Розбите дзеркало. Адам розбив дзеркало. Діти скалки зібрали та й ну бавитися. Одна скалка синя, інша зелена, ще інша червона. Одне каже: «Погляньте, який досконалий світ!» Інше говорить: «Де ж та досконалість? У світі панують і страх, і страждання!» Ще інше промовляє: «І світ, і все, що в ньому, нам тільки наснилось!» Та не в тому біда, що стверджується різне, а в тому, що кожен вважає свою скалку неошкодженим дзеркалом. Змій-спокусник. Змій-спокусник зваблює у надмір життя, аби потім затягти у повноту смерті. Хто зірве ці барвисті покривала з безодні? Сніговик. «Цей сніговик білий, – сказала сіль. Та ні, він гладенький, – промовило скло. Ви обоє помиляєтесь, – заперечило морозиво, – бо він просто холодний. Темні кімнати. Зайдеш до темної кімнати моторошно. Трохи призвичається око, та тут не так уже й погано, жити можна. Зайдеш до ще темнішої кімнати, звикнеш, і тут нічого, затишненько, і люди живуть. І в ще темнішій кімнаті теж нічого особливого. Та за останніми дверима стугонить пекло. Лікар. Мені й так боляче, а ви змушуєте мене пити гірке. Піду до іншого лікаря. Кажуть, він лікує солодким. Два черв'яки. Два черв'яки їли яблуко. Один окрилатів і злетів до сонця, а інший просто зіпсував плід. Дзеркало і світло.
Від люстерка й до дзеркала передавалося світло, що все більше втрачало яскравість. Аж доки останнє свічадо не запитало: «А де ж те світло істини?» Діти над прірвою. Діти гралися над прірвою, в чий батько сильніший. Сліпий Бог. Я сліпий Бог. Краще б мені бути просто сліпим. Садівник і чорний лицар. Я тільки-но посадив яблуневий сад, аж з'явився чорний лицар і кинувся до мене з оголеною шаблею. Та на його дорозі стояв мій дід. Вдруге чорний лицар примчав, коли яблуні зацвіли. Він хвалився, що немає такого бійця, який би вистояв проти нього, та його зустрів мій батько. Тепер, коли мій сад плодоносить, мені вже не страшно зіткнутися з чорним лицарем. Двері. Кожного разу, відчиняючи двері, запитую: «А що там?» Та коли скрипнули найостанніші з них, я не встиг запитати й почув: «А хто там?» Сходження. Ти підняв мене з мороку до світла, і заспівало серце моє: «Ось я, а це світ навколо мене. Сходинами випадковостей веде мене твоя рука у світлиці високі». Випадок. Я вклонявся випадку, я думав, що він цар, а він тільки слуга. Уподібнення. Якщо молитимешся камінню, будеш кам'яним, а молитимешся до заліза, станеш залізним. Поклонятимешся воді, до води й уподібнешся. Калейдоскоп. Набридло дивитися в калейдоскоп? Кожної миті щось інше бачиш, а зовсім нового, то й ні. Ловець перлин. Куди ж ти понесеш перлину, яку дістав із морського дна? До сонячного царя, що все довкола осяяв? Чи до князя місяця, що блукає поночі з краденим світлом? Світильник під посудиною. І не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить усім у домі. Луки 5:15. Хтось таки поставив запалений світильник під посудину, та коли глека зняли, то побачили, що він погас. Нікому було світити. Раб чи робітник Божий. Іди куди хочеш, праворуч або ліворуч. Силою не тримаю нікого, але знай, лівий тебе так легко не відпустить. Бог чи боги? І сказав я: «Чужинцю, у тебе і в мене Господь Бог єдиний, і все ж ми чубимось та один одного скубемо.
А що стане зі світом, як буде у кожного свій Бог? Смирення. Смирення виходить на гору з піснею на вустах і сходить з гори, співаючи. Кипарис. У лісі жив стрункий шляхетний кипарис. І все в нього було добре, от тільки прощати він не вмів. Одне по одному залишили його друзі, родичі, сусіди. Він ще довго був вонів на пагорбі, доки й сам щез. Тепер тут безмежна понура пустеля. Мальований мрець. І навіщо ви розмалювали мерця і посадили його на почесному місці? А що? Народу подобається. Криниця. Ви з цієї криниці хотіли напитися великої мудрості? То вичерпайте її. Може, на дні ви сподівались побачити життя? Та під холодними водами ховається тільки смерть. Біс у дзеркалі. У моєму дзеркалі оселився біс. Гидкий, уїдливий. Весь день коверзує та вимагає. Те зроби і те зроби, а того не роби. І ніде від нього сховатися. Мені порадили, аби я спробував змінити своє обличчя. Воскресіння з мертвих. І де ж ти блукала, душечко моя, куди мандрувала? У долинах притемних за тобою стужилася, на присвітлих вершинах журилася без тебе, тіло моє. І куди ж ми, душе, тепер з тобою підемо? На вершини чи в долини притемні? Свічки. Під вітром і дощем зустрілися дві запалені свічки. Одна задмухала другу. Вузька дорога. Вузькою дорогою йшли вгору люди. Дехто падав на ній, дехто звертав у бік. Троє, що ніколи там не ходили, поглянули і вигукнули. Так незручно мандрувати по цій дорозі. Давайте завалимо її камінням. Чеснота не на своєму місці. Ішла чеснота вулицею, а їй люди назустріч. Одні Господа Бога за неї хвалять, інші красу її неземну славлять. А ще інші змурували церкву, взяли чесноту попід руки та й на Божому місці її посадили. Сидить чеснота, пишається, солодкоголосі пісні молитви слухає, пахощі ладану вдихає. Та потроху змарніло її лице, й волосся посивіло, і хворобливими вогнями заблищали її очі глибокі. Одного дня прийшли люди вклонитися чесноті. Аж перед ними потворна відьма сидить на Божому місці. Вівці. Ой, женуть нас, ой, женуть. Та нехай собі, аби лиш не стригли. Ой, стрижуть нас, ой, стрижуть. Та нехай собі, аби шкіру не дерли. Ой, шкіру деруть, ой, деруть. Та нехай собі, аби самих не їли. Ой, їдять! Драглі. Дрижали драглі, не їжте нас, ми ж такі сумирні й мухи не образимо.
а п'яний дідуган ложкою до рота носить їх та й носить. Змія. Вона мила повзунка, і треба їй зовсім небагато, лише краплиночка теплої крові. Це ж така симпатична, маленька гординька. Вона підростає, і страшно їй не дати більше. Та раптом змія перетворюється на величезного дракона і, не питаючи, пожирає цілі народи. Сліпий і сонце. Сонце, і як воно проб'ється крізь мою сліпоту? Голос. Коли був я молодим, то слухав і пташиний щебет, і шум хвиль морських, і розмови на торжищах. Та співу найтоншої небесної флейти не чув. А як постарів, то й море, і птахи затихли, і торжища замовкли, та голос найтоншої небесної флейти забринів у серці моєму. Ніч. Ніч не відразу хапає за горло. Спочатку вона просто заходить у хату. Скарби. Країна гірська далеко, та я не журюся. Всіляке добро везу за собою, і грошей на мій вік вистачить. Ото подивую тамтешніх жителів. А дорога крута, усе вище і вище піднімається. Аж раптом, де не взялися розбійники, як вихор налетіли. Поперекидали все моє добро, золоті дукати на купу висипали, нічого не взяли, тільки зареготали і здиміли, неначе й не було їх. Чи довго їхав, чи ні, а добрався таки до столиці гірської країни. Хотів купити хліба, даю золотого, а мені й кажуть, у нас такі гроші не ходять. Думав обміняти на перстня з діамантом, але й того не взяли. Сиджу тепер при битій дорозі, та й прошу милостиню. Сліпий. Кожен сліпий по-своєму. Слово Будди. Колись Будда сказав, зуби – це кусючі квіти скелета. Макіавеллі. Макіавеллі – дуже непоганий тактик, але зовсім нікудишній стратег. Фрідріх Ніцше. Якось на Кляйнштрассе зустрів я Фрідріха Ніцше та ледве впізнав його. Адже на шляхетному обличчі філософа несподівано проступили риси маркіза де Сада. Завтрашній день. Завтрашній день легко викрадатиме дітей у їхніх батьків, бо вчорашній день викрав нас у Бога. Омело. Омело, ти ж дерево уб'єш, а потім і сама загинеш. Невже ти ще не зрозумів? Я ж не сутність, я принцип. Падіння. Жорстокий удар і всепоглинаючий біль. Але ж це буде потім. А за секунду все єство поглине найсолодша мить падіння.
бидло. Реве бидло, реве, коли женуть його на бійню. То чому ж воно не боронилося, як була змога? Ненатлість. Трифон був безжальним лихварем. У народі його прозвали людоїдом. За жадібність він був покараний безсмертям. «Го-го», – сказав собі чоловік, – «та тепер я і місто, і волость, та що там волость? Пів світу проковтну». І справді, незабаром світ увесь опинився у нього в утробі. Трифон перестав бути людиною. Він уже велетенська, павукоподібна істота, що пожирає зірки. До червоних та білих карликів йому вдалося якось призвичаїтись, а от голубі гіганти страшенно пекли в роті й викликали діарею. Та що поробиш, голод не тітка. Притча про свободу. Арфа семиструнна звучить у наших руках. Хто щипає одненьку струну, дехто перебирає дві чи три, інші тривожать усі підряд, не оминаючи жодної. А найвправніші заворожують і найвибагливіших меломанів. Та інколи долинають вигуки. Розбиймо цю арфу, нехай дадуть нам бубон. Подейкують, що й ці радикали закликають нас не з власної волі. Сонце і промені. Сонце, крім нього не існує зовсім нічого, відпустило безліч гарячих променів. Летіть, погуляйте трохи. Та якось воно збере їх усіх до себе і запитає в кожного: «А що ти мені приніс? І з чим повернувся?» Ріка велика. На вишні, на Божому дереві, райська птаха щебетала, краяла серце. Звідки ти, матінко пташко, з якого вирію, з яких садів ти пісень принесла? Не тутешнє твоє співання, як роса, як сльоза на віях. Щовесни з глибокої синяви я злітаю над невинно загубленими душами, плакати, співати. Ріка велика. І світле забуття великої ріки, і плин води, ясний і тихомудрий, не буде сумнівів і часу вже не буде. Коли нап'єшся раптом з великої ріки, спинися, озирнися, пригадай, бо тут ніщо усі твої метання, не славу грішників побачиш ти останню, узрієш праведних весняний вічно край. Вже холод вічного падіння зростає у серці, і самотню душу все щільніше огортає полум'я ночі. Зникає усе, і навіть мерехтіння стає сірою пеленою. Але в попелі відчаю ще лишилась єдина іскорка надії, і душа стрепенулася, осипала обвуглену чорноту і випурхнула білою птахою у світло високе, і поволі розтала. Задуха, всепоглинаюча жага, скорбота зоряних дощів, тяжіння ночі, як марно промайнули дні, як марно, наче білі хмари відлетіли. У світлому зростанні глибини флейтово-сонячної, зоряно-дзвінкої, весну святкуючи у вічному цвітінні,
захмарному і запашному, птахом житиме у прохолоді, у прозорій тіні, задивленого в сонце херувима. Зухвалий погляд, мов камінь кинуто в обличчя. Гляди, щоб не осліпнути, нежданно стрівши в ньому Бога. Якщо тремтіння сумнівів поглинула тиша, якщо давно все в минулому і в нічну порожнечу кинуто виклик, помандруй у простори нові. Там лиш орли споглядають сонце безодні, і клекіт їхній на пронизливих вітрах свободи. Там самота відважних, нічого більше, окрім сліпучого сяйва, окрім холодних висот. Неначе у імлі передранковій неясно мріли обриси речей. Одне без перешкод перетікало в інше, солодкий спокій панував привільно, без видимих причин усе було. Та спалахнуло, ніби вибухнуло сонце, і стали тінь і світло, новий світ, де невагомої прозорості жадання, де все окреслила жорстка невідворотність. Сонце, мов крові згусток, темно-червона тінь блукає світами, привид погаслого сонця. Міріади холодних душ рояться біля нього, жадаючи тепла. Вони молились йому колись, а тепер слідом ідуть у жалобі, жадаючи світла. Одна за одною відстають і зникають, а десь позаду регоче сатана. У таїні зеленого буття шепоче зілля давні молитви, землі цілющу силу п'є корінням, у сонячнім жаданні, в устремлінні, пробудженого з глини сокоруху. Сходи прагнуть висоти, там, на горі, коли б не ступити в порожнечу. Для доньки збудував дім, для сина виростив сад, а для своєї душі з отчим не став. На березі ночі солодку стеблину ілюзій смоктатиму довго. Все ж води гіркі, обрід перейти доведеться. Мчу, скоріш, захлинається серце, вітер в обличчя, швидше. Стомлені бредуть, оминаю, чую. Він іще не збагнув, що біжить по колу. Не Герострат, не Тамерлан, і не хапав за бороди богів. Так, цеглина у стіні будинку, та без нього завалиться світ. Ходив по землі, як і всі, піт витирав з обличчя, залишив по собі добре слово, полагоджену хвірточку і чисту, неспаплюжену криницю. Ти ж, калино, дівчині біло цвіла, чому ж молодиці червоні ягоди вродила? По той бік сонця, на тьмяних стежках,
сповідують вовчий буддизм вуркагани. Руїни чагарі скупі, змія ховається у нору. Колись тут жив народ, що не почув своїх пророків. Цунамі. Хвиля, сиза хвиля до неба, мчить, накочується. Перехожі поспішають до магазинів, кав'ярень, кінотеатрів. Кричу, волаю, не чують. В соліпсичному пеклі вічно конає вечір. Самотня людина множить гіркоту гріха. Ріка. Скороминуща ріка. Ніч наздоганяє день, а хвиля хвилю. Сни зачаровують і зникають, все більш осінні вітри. Течія моя швидкоплинна. Літо моє далеке. Ганг витікає з-під мого ганку, срібна водиця, сестра світанку, сонячна мряка тече крізь пальці, плин не ловити, талан блукальця. На вутлому човні лавірую між рифами і вважаю себе вільним. Вічність, немов світлина, та в ній кипить невидиме життя. Вростаю у проглибинну глину твого буття, де нуртують сині джерела, де потоки цілющі животворчою силою вибухнуть і змиють намул тимчасового. Верба при Дунаї воскресне. Завжди живемо тут і тепер. Однак, чи не купує кожен у свого сьогодні своє завтра? І ржаві трави золото степів, в долоні Божій сонце все скупіше, подавсь у вирій лиш імлу залишив, останній клин холодних журавлів, вогнепоклонне літо відкипіло, вітри чужі торкнулися чола, жадає серце іскорки тепла, неначе цвіт поволі в'яне тіло. Заб'ється серце в ритмі тарантелли, спіткнеться кінь зненацька на льоту. Ця днина, може, птаха й не підстрелить, та певно вцілить душу й не одну. Холодна тятива дзвенить, як пісня зі стіксових похмурих берегів. Коли б зустріти не було запізно, з любов'ю друга, з миром ворогів. Гріхи в пожежі вечора згорять, найглибші рани ніч загоїть, рожево-світанкові гори, весняно сонце молоде зустрінуть.
На вустах бринить молитва пісня, рай Едем у серці ще горить, та взяла в полон година пізня і дорогу й вітряну блакить. Біля стін Сікстинської капелли плаче дощ гіркий, немов полин, в Божий град іде по сивих зелах, крізь віки блаженний Августин. Сад пісень. Пісня Шиви. Що це? Серце закуто в камінь, свердлять осінь скельце сліпих зіниць. Від себе не втечеш кам'яними ногами, не відвернеш лиця від облуди простертої до лілиць. Вином розпусти ви напували німі вуста, в екстазі зречення благали пожадливо «Дай!». Та чи знає хто, як? Ниє самотня тиша, і з пітьми видивляють зіниці, навіки загублений рай. Пісня скульптора. Камінь, різець, долото, бризки гранітного болю, туга твоя – це не сон. В шумі життєвої бурі гірко терпи, і тобі очі незрячі відкрию, визволю з ночі важкої сонячну птаху душі. Пісня варвара. Годі жити в музеї, де всюди прадавній пил, кумирів повержено, сни вітражів розбито, із віщих уламків змурую собі оселю, ловитиму звіра проти непевної ночі. У сонячні весни до плуга поволі звикну, плекатиму затишну велич осінніх фортець, десь арфа бентежна повінню хлюпає щемно, пильнує сторожа у вічно минуле мости. Пісня Люцифера. В собі ув'язнений своє терзаю серце, із дня перебутого вкотре, і краплі втіхи не вичавиш. З розпеченого трону лунки громи на плазунів шпурляю. Хай не скимлять, їм не пізнати, що то є страждання. А колись, давно, мені наснився сон, що я ранково невичерпний. Пісня Агасфера. Як важко нести на плечах ніч, душа колюча, немов пустеля, бреду, гірчить пелюга сторіч, упасти б у придорожні зела, та я невільний, пекуча мла, у спрагле завтра невпинно кличе, зі мною мрія і ковила, й гарячий вітер, і сніг в обличчя, благословив ти мене й прокляв, розп'ятий я між землею й небом, і знову ранок чужий настав, і знов у мандри збиратись треба. Пісня Молоха. Голод недремний, жорна мелють невпинно, шляхами битими, женіть ягнят людських, ворота моєї пащі відчинено, тасую гасла, ідеї, істини, обирайте будь-які, женіть ягнят, хай не буде вівтар порожнім, женіть. Пісня Прометея. В темниці киплю, мов у казані,
Мури двихтять, незабаром лусне й каміння. Хто зупинить тоді всевогненну жагу Прометея? О, заглянути б в очі твої лукаві, Зевсе! Пісня сонця. Спопелити любов'ю, глибину морську виміряти, тіні зважити від найменшої до найбільшої. Ось вона, правда брутальної спеки, істину дня і ночі не заперечити. Розмежую на біле й чорне, окреслю твердо, проясню. Та якось надвечір на галявину сутінкову загляну і раптом забажаю обняти тіні від найбільшої до найменшої і глибину морську вимріяти і спопеліти в любові. Пісня Тесея. Блукаю в лабіринтах інтерпретацій. Час від часу долинає рев Мінотавра. Шовкову нитку Аріадни втрачено. Коли б не зустріти почвару. Пісня Арфіста. Будь радісний, щоб змусити забути своє серце, що тебе поховають. Пісня Арфіста. Їж, пий, веселися, життя коротке, негоду грозову забудь. Тобі сади, тобі вуста дівочі, цінуй солодку мить, вона, мов, подих. Смеркне, і світ пірне у морок забуття, не буде ні тебе, ні місяця, ні сонця. Тож веселися, бо життя коротке, а може дні твої ласкаві згіркли, а може безнадія ніби зашморг. Усе покинь, без туги, без жалю, бо жив ти чи не жив, яка різниця? Пісня скрипки. Скрипка – то свіча на вітрі, в серці трепетно. Не говорімо зайвого, коли струна щемить. Відболить, відплаче, відсміється. Скрипкову тишу сховають у футляр, а пісня відлетить до Бога. Пісня моря. Зітхає глибина морська, і хвилі сваряться з вітрами, шторми збиткуються над нами, юга розбурхано гірка, вирує море безліч воль, стихії шал усе грізніший, і божевільний голос Ніцше оспівує людську доль. Пісня часу. Тече ріка, і навіть камінь плине, та все ж і я від літа і до літа ще борсаюсь у світовім потоці і палаю смолоскипом Геракліта. Пісня пілігрима. Під ногами дорога, у торбі хлібина житня, сита країна ідолів давно за плечима, небо над головою, обабіч колючі трави, якими піснями жити, якому вклонятися Богу, жоден сатрап не скаже, всюди сонце і вітер. Господи, пошли на кожного, хто за кумирами тужить, гірку пустелю зі скорпіонами. Пісня Атланта. Небо тримаю міріадо зоряне,
руки потерпли. Син тягаря підхопить, як упаду. Не посипляться зорі на голову. Онуки мої, онуки. Пісня дітей Содому і Гоморри після вогняного дощу. Бо всяке дерево пізнається за плодом своїм. Луки 6:44. Не для нас розгорається день, не нам земля вродила колос, не ми посадили сад. Благословенний ти, Господи, бо не наповнили ми наші дні лукавством. Благословенний святий, бо ми не їли хліба, зловтішаючись. Благословенний всемилостивий, бо ми не зростили терня, бо не перевершили своїх батьків у злі. Пісня Бюргера. Мій Бог – комфорт. Йому вклоняюся щомиті. Моє осоння, мій затишок не руш. Хай урагани дмуть жаскі, аби не тут. Хай западеться світ, аби не мій. Пісня Мамони. В колоді карт у мене є міністри й президенти, обличчя в кожного своє і навіть різна масть. На всі смаки приходьте, обирайте, мені товстіти, вам однак до пекла, хто б вас не пас. Мамона править світом, не людина. Пісня Сканди. Чорні вітри над землею, пробито шолом, пощерблено меч. Потомились мої побратими, на бенкети чужі не пішли, не співали пісень ворожих, не просили гіркого хліба і каміння орді не носили. Трохи спочиньте у прохолоді, крило ворона вам, як віяло царя. Пісня Гностика. Навіщо мені ваші сади? Я хочу додому. У клітці плоті стужилась душа за безмежним, за надвисоким. Сонце наглядач і сторож в'язниці місяць. Мури світові замкнули мене. О, дайте вогню, запалити всесвітню пожежу. Пісня ночі. Всевладна імла, марення хмарні, потужна темрява, не здригнися за мить до світання, щоб тебе не забрала ніч. Пісня Калі. О, мамо праніч, гіркота бездонна, всепоглинаюча, жаскі обійми твоєї утроби, всекараюча милість, всемилостива кара, вимагає жертви наймилішим, найдорожчим, найкривавішої. А в мене ж душа моя одиначка, о мамо, не натла могило. Пісня Метелика. У лялечці єства затісно, випий безмежного світла, і замовкнуть вуста перед лицем невимовного. Пісня Бенедикта Спінози. Ти ж у пустелі напував мене, голодував я, манною насичував, карав і милував,
якби тими шляхами по дну морському вів, минулося, єство моє, то ланцюги кайдани, а ти наглядач і тюрма бездомна. Праворуч не піти, не повернуть ліворуч, і знати боляче, мій Бог байдужий і холодний, осліп, оглух і занімів. Пісня Шопенгауера. Скаржиться море, хто ж мене приголубить? Зітхає вітер, а хто схід сонця зустріне? Як ти, діду, помреш, нас не буде, нарікає дощ. Не загуркоче грім, не розквітне бузок, не прийде весна. Може, хоч онуки з міста приїдуть у цю пустельну місцину, аби ми не пропали. Пісня Ісава. Колись Ісав продав за миску юшки первородство. Світило сонце, як раніш, і жебонів струмок. Пилося, їлося і на м'якому спалось. Та сім'я рід його поволі внесла візнидів, зник. Як озирнусь, аж темно від Ісавів. Пісня Камадеви. Дзвенить медово пісня на вустах, у золотаво-сонячних садах чатує дужий Камадева, і серце птахом у солодку сіть усе покине й миттю прилетить, коли покличе Камадева. В коханні правда, решта все полин, і світлотіні невловимий плин, повчає мудрий Камадева. Мрійлива юнь, рулади серенад, та білосвіту все ж ніхто не рад, як неприхильний Камадева. Убори, квіти, місяць уповні, розумні люди, а такі смішні, і все заради Камадеви. І навіть сивий дідуган скупець тугий відкриє щедро гаманець, якщо захоче Камадева. В моїм саду гуляє зла зима, померкло сонце і зубівка тма. Де ж ти, лукавий Камадево? Дякую тобі, Боже. Голос Божий. Голос, який кличе з небуття, поклик, який народжує живе з неживого, слово, яке пробуджує розум і плекає натхнення, пісня, що зве у висоту незглибиму, звук, на який відгукується все, і зникає все, що не відлунює голосу Божого. Трійця. Отець і Син і Дух Святий, і на столі хлібина житня, між ними ані чвар, ані незгоди. Співайте, янголи і люди, і серця вітер не остудить. Бог є любов. Різдво. У глибині втаємниченої ночі над яслами херовими схилилися, зірку свічу оберігають синьокрило. Із хмароньки сонце зійшло. Радій, Маріє, бо твоє дитятко – Христос. То що, кинули каменем у Бога? Богові нічого, тільки ми стали якісь убогі. Едем. Минає рік за роком, день за днем,
будує кожна тля собі Едем. Ціна і сліз, і поту мідний гріш, аби не жити від сусіда гірш. Навіщо, Боже, нам великий рай? Лиши собі, а крихітного дай. Я в нім суддя, господар, Бог і князь, в хороми ближньому і в серце зась. Минає все під сонцем і дощем, та мріє кожен мати свій Едем. На краю землі, в очеретах, самотнім вовком плакала, квилила душа. Прости мене, Господи, бо люди мені не пробачили. Світ. Улесливо, вимогливо щодня строката плине в душу метушня. У світі є моря й тумани сни, немає в ньому тільки глибини. Полуди порожнеча не мовчить, від неї не сховатись і на мить. Бреде юрба під вежами сліпма, та тільки висоти ніде нема. І продавці хапають за рукав, аби ще пуд облуди я придбав. Ведуть кудись бульвари і мости, правдивої дороги не знайти. То сміх нечемний, то ядучий смог. У світі незглибимий тільки Бог. Великодня. У світі біло від весни і світла. Над попелищами, над гіркотою скрухи, над ранами і тугою могил бренить, мов легіт, ніби грім гуркоче, прозоре і лунке, Христос воскрес. Пензля в зорю на світанні вмочу, в золото сміху, в індиго плачу, на полотні під захоплений скрик. Явиться Господа вишнього лик, сонця послухаю, зорі вночі, звірю ретельно лади і ключі, музика злине до Бога митця, кожному щира сльоза до лиця, ранні серпанки і янгола спів, витчу володарю світу зі слів, йшов, натомився за брамою рай, спасе, чи Петре святий, відчиняй, тиша. У полі лиш вітер завив, більше, ніж Богу, собі я годив. Не застуй, вороне сонця, хай весни свої прозрю, вже янголи-охоронці на крилах несуть зорю, не клич за собою ночі в надію ранкових плес. На вітрі верба шепоче, Христос назавжди воскрес. Канно Галілейська, веселися, не хліба, Господи, вина подай, вина, що напуває ріки, гори, небо, у сяєві нехай розтане серце, коли у грудях тьохне височінь, та заридав хам син, хай камінь буде хлібом, і розп'яли тверезі молоду лозу, дай Боже нам жаскої радості спожити, твого стрімкого воскресіння. Дякую тобі, Боже! Дякую тобі, Боже! За шматок хліба, за ковток води, за те, що ногами босими біжу по густій траві, за росяні зорі, дякую, за легіт весен і літ. Дякую тобі, Боже, дякую за те, що живу на землі.